У головному офісі компанії, що на вулиці Соборній, безліч обурених споживачів послуг. Один із них активно шукає головного адміністратора. Вже два дні нікому дозвонитися не можу. Я прийшов в салон. Кому обратитися, скажіть? В адміністрацію? Хорошо. У мене два дні нету связи. Не тільки у мене, а 40 чоловік з моєї роботи. Я не можу ні їм дозвонитися, ні ні. Кому обратитися? Там говорять, є 3 єдиниці, я туди дозвонитися не можу. Вообще давайте я обслужу абонента, и я с вами тогда поговорю. Сколько это займет времени? Вы сейчас уже можете перезвонить, попробуйте сейчас перезвонить. Уже, я в принципе, должна быть проблема устранена у некоторых абонентов. Посмотрите. Меня нету, я только что и шел, звонил, я же вас не буду обманывать. Вы попробуйте сейчас. Головний адміністратор зайнятий з іншим клієнтом, але дає корисні поради. Книга жалоб теж у вас? Книга жалоб у нас є в залі. А где она находится? В залі, в куточке покупця. Чоловік, що прийшов до офісу компанії, розповідає, що його змусило сваритися з оператором мобільного зв'язку. Два дні не можу нікому дозвонитися. Якщо дзвонять, то просто зв'язь не то, що ти дзвониш, тебе не слышать. Тебе дзвонять, ти їх не слышиш. Только смс і домашній телефон, і все. До этого проблемы были деньги со счета, кто знает куда девались. Звонишь оператор, мы заявку примем, и никто так и до сих пор в воздухе. Між іншим, у фойє заходять нові невдоволені клієнти. В кожного одна й та сама проблема. Я улетал в Борисполь, у меня была та же проблема. Сейчас я нахожусь на металлургов, я не могу по работе вообще ничего ни с кем связаться. Мне есть смысл брать талончик или нет? Вам эксперты могут сказать только то, что я вам могу сказать. Это то, что была поломка, до сих пор ведутся работы, до конца дня обещают их исправить. Хорошо, но я думаю, надо уже переходить на зону абонемента. Двое суток не работает телефон. Я плачу деньги. За что я плачу деньги? Это говорит о том, что надо, чтобы мне у нас... пришло сообщение на смену пакета какой-то, деньги какие-то сняли непонятные. Дехто висловлює свои пропозиции щодо выхода из ситуации. Я не понимаю, если в Украине это должны быть украинские, наши связные компании, которые должны подчиняться Киеву, а не Москве, не Турции, не Алжиру, еще никому-нибудь другому. Ну от, вторі сутки, я не можу зв'язатися. Цікавимося причинами збою мережі у керівника сумського салону. У нас в Сумах проводилось обновление программного обеспечения. В связи с этим на участках на некоторых произошло, но абоненты могли ощущать сложности со связью. Сейчас технические специалисты занимаются, уже 75% восстановлено работы у абонентов МТС. Остальные ведутся технические работы. Поэтому, я думаю, в ближайшее время всі абоненти будуть нормально пользуватися услугами зв'язку. Інспекція захисту прав споживачів, котра розташована зовсім поруч на площі Незалежності, звернень від городян щодо якості мобільного зв'язку не отримувала. Справа в тому, що перевірки проводяться у разі наявності письмового звернення від споживача. На сьогоднішній день звернень стосовно якості надання послуг не надходило, однак в телефонному режимі на робочу, на гарячу лінію інспекції, на робочий телефон надходили звернення в усному порядку з цього приводу. Деякі кажуть, що да, підійдемо, напишемо звернення, але не всі мають бажання чи можливості приходити і писати. На даний час жодного смс з вибаченнями за вимушені незручності до споживачів не надходило. Проте повідомлення про заборгованість перед компанією приходять вчасно. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.